новини на відкритому. І з вами у студії Вікторія Вахрушина. Далі про актуальні події на цю годину Дніпра, області та України. Двоє загиблих, ще четверо поранені. Це наслідки ворожої атаки по Дніпру. Надвечір вівторка рашисти поцілили в один з районів міста. Внаслідок ракетного удару сталася пожежа на автозаправці. Зруйновані також шиномонтаж та автомийка, що були поруч. На в'їзді до АЗС вирва від ворожого снаряда. В одній з автівок згоріла вагітна жінка. Російська атака також забрала життя працівника АЗС. Складність гасіння пожежі полягала в тому, що треба було терміново евакувати з епіцентру постраждалих людей і в цей же час подати стволи на гасіння пожежі, тому що тут дуже багато паливно-мастильних матеріалів на даному заправочному комплексі. Резервуари не загорілися, горіла комплекс будівель на даній АЗС. Більш детально про наслідки російського удару по Дніпру, а також про стан постраждалих дивіться у вечірньому випуску новин. Гатив наче ворог і по Нікопольщині. Градами атакував Червоногригорівську громаду. Через обстріли постраждала лінія електропередач. Без світла залишилося понад 600 родин. Аварійні бригади вже працюють над відновленням електропостачання. На щастя, люди не постраждали. Водночас наші захисники вночі приземлили черговий ворожий безпілотник. Військові з повітряного командування «Схід» збили дрон «Камікадзе» «Шахід-136» у небі над Нікопольщиною. Майже 40 снарядів знищили за добу піротехніки Дніпропетровщини. В одному з районів Дніпра у воді виявили застарілу мінометну міну. В Кам'янському районі знайшли 30 застарілих артилерійських снарядів різних калібрів під час проведення земельних робіт. В Апостолівській громаді в лісосмузі натрапила на сучасний касетний бойовий елемент від урагану. Аналогічні небезпечні знахідки зафіксували також у Великомихайлівській громаді Синельниківського району та в селищі Червоногригорівка на Нікопольщині. Крім того, сапери ДСНС знешкодили також 4 сучасні мінометні міни, які виявили, розміновуючи звільнені від окупантів населені пункти Херсонської області. Мобілізуватимуть до армії відновлення. Безробітних українців залучатимуть до суспільно-корисних робіт. Через повномасштабну війну майже 30% громадян України втратили роботу, кажуть в Мінекономіки. Всі, хто захоче, зможе долучитися до відбудови країни. За це українці отримуватимуть мінімальну зарплату. Наразі вона 6700 гривень. Армія відновлення допомагатиме ЗСУ, аварійно-рятувальним службам. Зокрема, люди облаштовуватимуть та укріплюватимуть блокпости, рубатимуть дерева для окопів, заготовлятимуть дрова для військових та населення. А ще розбиратимуть завали, відбудовуватимуть будинки, укріплюватимуть дамби та розчищатимуть дороги. Також працюватимуть з переселенцями, людьми з інвалідністю, літніми українцями. На сьогодні суспільно-корисні роботи вже запроваджені в Сумській та Чернігівській областях. На Сумщині працевлаштувалися майже 400 безробітних, на Чернігівщині – 78. 26 жовтня на Дніпропетровщині знову запровадили стабілізаційні відключення. Обмеження торкнуться підприємств і побутових споживачів. Таке рішення ухвалила національна енергокомпанія «Укренерго». Там зазначили, пошкоджена ворогом інфраструктура все ще не витримує навантаження. Тому аварійні відключення – необхідний крок. Споживачів просять дотримуватися режиму жорсткої економії в пікові години, не вмикати потужні електроприлади з 6 до 11 та з 17 до 23. Заощаджувати мають підприємства, магазини та побутові абоненти. Бізнес закликають обмежити використання зовнішнього освітлення фасадів, офісів, ресторанів, торгових центрів. А мешканців просять використовувати бойлери і пральні машини лише у нічний час. Такі заходи дозволять знизити навантаження на електромережі та дадуть можливість збалансувати роботу енергосистеми. У темряві. У Дніпрі почали вимушено вимикати зовнішнє освітлення. Через ракетні атаки по наших енергооб'єктах місто заощаджує електроенергію. Відтепер на вулицях темно з 19-ї, а на мостах – з опівночі. У Сутінках зростає ризик травмування та аварій. Як убезпечитися на вечірніх вулицях Дніпра, поради збирала Ніколь Савченко. Для Дар'ї міські дороги перетворилися на смугу перешкод. Дівчина повертається додому пізно. Спочатку їде на метро, потім трамваєм. На транспорт доводиться чекати в темряві, говорить Дар'я. Нещодавно я напоролась на стовп. Просто я йшла, темрява, я йду, і просто ці стовби, я не знаю, для машин чи якісь паркувальні такі. Я просто ногою на нього налетіла, в мене
розірвався пояс на плащі, в мене синець на нозі просто величезний. У темряві пішоходи непомітні для водіїв, тому кожен зараз має подбати про свою безпеку. У патрульній поліції акцентують, у пригоді стануть флікери – спеціальні світлоповертальні елементи, брелоки, браслети, значки або наклейки, які відбивають світло. Це не просто світловідбивачі, це те, що зараз реально рятує життя. Не просто так 2 роки тому було внесено зміни до правил дорожнього руху, в законодавстві, те, що пішоходи зобов'язані використовувати світлоповертальні елементи. Придбати флікери можна в інтернет-магазинах, велосипедних, спортивних та туристичних крамницях. Найдешевший варіант – світлоповертальна стрічка-браслет. Коштує такий помічник майже 100 гривень. Вона, в принципі, сама по собі згортається, згинається. Її можна вчепити як на там якийсь рукав, так можна вчепити на, наприклад, рюкзак. Врятувати життя на темних дорогах допоможуть ілюмінесентні брелоки. Вони – до 200 гривень. 400-500 доведеться витратити на клейкі світлоповертальні стрічки. Радять експерти й повсякденні аксесуари обирати з люмінесентними вставками. Є світловідбиваючі елементи там по периметру, а також на резинці. Це не в усіх виробах такі речі є, але ви можете завчасно собі передбачити. Фахівці розповідають, з увімкненими ближніми фарами водій помічає пішохода з 20-25 метрів. Флікери ж збільшують цю відстань до кілька сотень метрів. Якщо пішохід має на собі світлоповертаючі елементи, то відстань його видимості вона значно збільшується до 130-150 метрів. А з дальнім світлом фар водій може помітити людину, яка переходить проїзну частину від 300 до 400 метрів. У темний час доби дніпрянам також радять запастись ліхтариками. Можна придбати звичайний або налобний, на батарейках або акумуляторі. Ціни на ліхтарики стартують від 500 гривень. Набагато зручніше з точки зору, зараз багато хто використовує там смартфонами, десь там собі підсвічує. По-перше, смартфон не вистачить там надовго, просаджує батарею і так далі. По-друге, знову ж таки, це не настільки безпечно його, мабуть, носити в темноті, враховуючи, що є не всюди рівні асфальти. На темних дорогах неабияке значення має й одяг. Краще за все знайти у шафі найяскравішу куртку. А від вбрання темного кольору зараз ліпше відмовитися. Якщо дозволяє бюджет, варто придбати спеціальну одежу із люмінесцентними вставками. Це може бути там навіть елементарно якісь і шкарпетки з елементами світловідбиваючими. Тобто, якщо ви десь там, я не знаю, на якомусь ровері там крутите педалі, штани, чи це якийсь верхній одяг, там шапка, головні бори, будь-які там мультифункціональні пов'язки і так далі. Журналісти відкритого теж дотримуються правил світлобезпеки. Маркуємо себе у темний час доби, екіпіруємось яскравим одягом із флікерами. Ось вдягайте куртку з світловідбиваючими елементами для маркування в темний час пори доби, а також ліхтар для освітлення, маркувальна стрічка і рюкзак з елементами світловідбиваючими для переміщення безпечного по місту. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».